Відпочинок попри карантин. Закриття кордонів не завадило запоріжцям поніжитися на сонячних пляжах. Лише у травні Запорізького міжнародного аеропорту вирушили і повернулося з подорожей більше півмільйона туристів. А це на 3% більше, ніж у цей же період 2019 року. З минулим роком в аеропорту не порівнюють, адже в той час всі рейси були скасовані. Цьогоріч у першій п'ятірці найпопулярніших напрямків за травень виявилися міста Анталія, Стамбул, Шарм-ель-Шейх, Київ та Хургада.